комплексний обід в нашій столовій для наших працівників і всіх наших клієнтів до 20 гривень коштує. На нашій території заводу будується теплиця для того, щоб ми мали свої овочі, такі як червоні буряки, картопля, редиска, все, що нам потрібно для підготування обіду. Наш директор Степан Матвійович Трояк дбає для того, щоб ми, його працівники, були задоволені. І ми задоволені ним. Нам все до вподоби, нам дуже добре.